Яргорів знаходиться на межі з Івано-Франківською областю, на в'їзді до села Капличка. Її спородили за гроші дружини Василя Подлецького. Чоловік каже, дружина Віталії 20 років, йому переказує гроші. Та я на пенсії, ну а то я що маю 1800 пенсії, пробуй вирішити. А ось які роки проробив, чого я нині ходити не годин. Машина, 50 років на машині, що то? Зима, літо ти. На зими колись були не то, що зараз. Василь зараз живе із двома котами – Рижиком і Мурчиком, бо молодший син в Івано-Франківську, а старший – в Парижі. Із жінкою чоловік спілкується через вайбер. Вже мене здоймили довкола, різано циркулярчі такий, змащений, стирсував, вже мене здоймили. Вже буде в інтернеті, вже подивиш. То нічого, не переживай, тут все добре. Ми запитали Галину, чому вона вирішила встановити тут капличку. Вона відповідає так. Я поставила не за гонорності, а подякувати Богові за те, що сьогодні живе моя сім'я, пролікована я. І дякую Богові, що до сих пір мене чужа країна приютила. У центрі села інша капличка. Її теж звели на заробітчанські гроші, каже колишня заробітчанка Ганна Штангрет. Зараз, розповідає, працювати в іншій країні їй не дозволяє здоров'я, тому живе тут. Ця капличка вже в нас знаходиться декілька років. Ми біля неї відправляємо з місцевим священник, наш відправляє молебень до Пресвятої Богородиці. Маївку, як нас називають. Священника в селі немає. Служити в місцевий храм приїжджає парох з Бучацької громади, розповідає Ганна. Каже, в селі також немає газу і автобус сюди не їздить. Село не живе, село виживає. Бо щоб вижити, треба мати кошти, щоб вижити. Маємо дуже мало перспективи в селі. Це є наших два магазини. Звичайно, існує ще школа, яка нараховується. Приблизно 40 дітей. Людей багато вже повиїжджало за кордон. Молодих, старші вже неспроможні вести сільське господарство. І виживаємо хто як може. У нас овечки пасуться на снігу. Цих овечок тримає пенсіонерка Марія Руда. Каже, зараз живе сама. А маю четверо дітей, а онуків є, певно, з восьмеро. Що поза границю, манько. Взяла відпустку і поїхала в Італію на заробітки й староста села Оксана Насада. Її мати Тетяна Брашко живе із сином Оксани, трирічним Вадимом. Вони разом зателефонували жінці. Мамо, я скучу. Синок, я теж скучила. І ти навчився засівати? Тобі де засівати завтра? Буду. Одна із причин, чому односельчани виїжджають за кордон, каже Оксана, тому що на батьківщині в них немає роботи. Як на мене, люди виїжджають за кордон для того, щоб надати належні умови життя в Україні. Належні умови навчання чи для лікування. Зараз у Яргорові загалом зареєстровано понад 400 жителів, а виїхали майже 200, каже Оксана Насада. За її словами, вони повертаються додому лише на свята. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.